один із найвидатніших політиків в історії, чий портрет прикрашає 100-доларову купюру Федеральної резервної системи США з 1914 року – Бенджамін Франклін. Один з батьків-засновників, хто скріпив своїм підписом Декларацію Незалежності та Конституцію США, а також Версальський мирний договір, яким формально завершив війну за незалежність в Північній Америці від Великобританії. Бенджамін Франклін народився 17 січня 1706 року в Бостоні у багатодітній сім'ї англійського емігранта. У нього було 16 братів і сестер, старші допомагали батькам у сімейній справі, виготовленні мила і свічок. Через скрутний час освіту довелося здобувати самостійно. Батько Бенджаміна хотів, щоб син ходив до школи, але грошей вистачило тільки на 2 роки навчання. Підлітком він працював підмайстром в друкарні свого брата Джеймса, а друкована справа стала його основною спеціальністю на багато років. Через майже 20 років Бенджамін відкриває власну друкарню. Проте цього йому було мало. І вже через кілька років молодий підприємець засновує першу в Америці публічну бібліотеку та Філадельфійську академію, що стала основою Пенсільванського університету, до слова, одного з найкращих в Україні. Бенджамін починає цікавитися політикою. Він був першим дипломатичним послом Америки у Франції. Його метою було домогтися союзу проти Англії, а також позики. За чутками, Франклін був масоном і входив в найбільшу масонську ложу «Дев'ять сестер». Через непоступливість та відстоювання інтересів народу політична кар'єра Франкліна йде вгору, і у 1787 році він стає одним з авторів американської конституції. В основі політичних поглядів Бенджаміна Франкліна лежала концепція природних і невід'ємних прав людини, до яких він відносив життя, свободу, власність. У житті Франкліна було надзвичайно багато цікавих фактів. Бенджамін дуже любив смажену рибу, однак з якогось часу він вирішив стати вегетаріанцем. Протягом декількох років йому вдавалося обходити без вживання м'яса та риби. Однак, перебуваючи в довгому плаванні і маючи обмежений вибір їжі, Бенджамін сидів на палубі і дивився, як чистять рибу і готують її для того, щоб смажити. Раптово побачивши, що з шлунку великої риби дістають багато маленьких рибок, він вигукнув з пересердя: «Ну, якщо ви один одного поїдаєте, то чому я не зможу з'їсти вас?» Таким чином, здорова логіка допомогла вирішити складне, на перший погляд, філософське питання про те, чи гуманно їсти тварин. З того часу Франклін не піднімав питання вегетаріанства. Бенджамін Франклін дуже багато часу приділяв науці, дослідам та винаходам. Саме йому належать загальноприйняті позначення електрично заряджених частинок, які використовуються до сьогодні, плюс і мінус. Бенджамін багато займався вивченням електрики, одержуваної в результаті тертя і атмосфери. Він провів свій знаменитий експеримент з повітряним змієм та довів, що блискавка має електричну природу. Йому належить ідея електричного двигуна і демонстрація електричного колеса, яке оберталося при впливі на нього електростатичної сили. Франклін першим запропонував застосовувати електричні іскри для підриву пороху. Він пояснив світові, чому розтікаються масляні плями на поверхні води і як утворюються штормові вітри. Бенджамін Франклін запатентував конструкцію крісла-качалки, винайшов лампу для вуличного ліхтарного освітлення. Франклін наставляв молодь і закликав до самовдосконалення. Він завжди був затятим прихильником моральних цінностей, визначив 13 доброчесних якостей, які повинна розвивати в собі людина. Підсумком геніального життєвого шляху Бенджаміна стала його автобіографія, про яку американський письменник і психолог Дейл Карнегі сказав: «Якщо вам потрібні чудові життєві поради про те, як поводитися з людьми, удосконалити свої особисті якості та керувати собою, то прочитайте автобіографію Бенджаміна Франкліна. Одну з найбільш захоплюючих історій людських життів». Наукові заслуги Франкліна широко визнані світовою спільнотою. Він почесний член Академії наук у багатьох країнах. Бенджамін Франклін помер 17 квітня 1790 року. На його похорон у Філадельфії зібралося близько 20 тисяч людей. При тому, що все населення міста на той час становило 33 тисячі, включаючи немовлят. У світі Бенджамін Франклін, мабуть, найвідоміша особистість. Навіть ті, хто не цікавиться наукою, політикою, історією, знають його по зображенню портрета на 100-доларовій купюрі. Про це вже інша історія.